Не минуло й місяця, як припинили опалювати будинки, а у Хмельницькому вже готуються до осінньо-зимових холодів. Стартував минулорічний опалювальний сезон 1 листопада. Нині комунальники кажуть, минувся він стабільно та боргів ще додав. До зими підготовлено 4584 житлових будинки, 795 шкіл, 728 дитячих садочків та 53 лікарні. Використано 41,4 мільйона гривень власних коштів підприємства, коштів місцевих бюджетів. Загальний борг за спожитий природний підприємствами комунальний теплоенергетики природний газ з урахуванням боргів всіх минулих років складає 123 мільйона. Ані тепла в оселях, ані грошей на рахунках НАК «Нафтогазу» не забезпечило товариство «Шепетівка Енергоінвест». Саме ця компанія мала б не тільки надавати послуги з обігріву помешкань шепетівчан, а й інвестувати у теплосистеми. Натомість загнала місто на півночі нашого краю у боргову яму. Третина усіх боргів підприємств області перед «Нафтогазом» приходиться саме на цього горе-інвестора. Нині вони винні 46 мільйонів гривень. Ми маємо на сьогодні найвищий тариф області з теплопостачання для населення – а саме 453 гривні 39 копійок, а з 1 квітня 2015 року це буде 612 гривень 33 копійки за гігакалорію. Причиною таких тарифів є політика товариства «Шепетівка Енергоінвест» щодо відмивання коштів, які закладаються в тариф. Підвищення тарифів та стрімке зубожіння населення призвело до зниження рівня розрахунків на 20%. І подальше підвищення в частній сплаті не сприятиме. На 30% скоротити використання природнього газу – таке завдання перед країною на минулий рік поставив Кабмін. Природа економії теж сприяла. Тепла зима мала б допомогти навіть подолати цю планку, однак це не допомогло. В загальному край зекономив лише 16%, та на Полонщині чиновники спромоглися перевиконати й ці плани. В районі було встановлено 4 твердопаливних котли на загальну суму майже 1 600 000 гривень, що дало змогу зменшити споживання газу на 500 тисяч метрів кубічних або на 33% від попереднього опалювального сезону. Планується у 2015 році повністю відмовитись від споживання природного газу на підприємствах комунальної теплоенергетики. Утім, доклали чималих зусиль і самі жителі Полонщини. Сума коштів, нарахованих населенню за житлово-комунальні послуги у січні-березні 2015 року, становить 8 мільйонів 750 тисяч гривень. Але за цей період населенням району сплачено за житлово-комунальні послуги, включаючи погашення боргів попередніх періодів, 9 мільйонів 330 тисяч гривень. Рівень сплати фактично становить 106,6%. Брати приклад із полончан закликав голова облдержадміністрації. Крім того, вже зараз потрібно заготовляти дрова й вугілля для твердопаливних котлів та утеплювати приміщення, аби наступного року економія була дійсно економною.